У місті Степник, що на Львівщині, стався вибух газу. На жаль, не обійшлося без жертв. На момент вибуху в житловому будинку перебував його власник, 56-річний чоловік. Він отримав опіки 100% тіла. 13 серпня приблизно о 3-й годині дня вогнеборцям надійшло повідомлення про пожежу в цегляному житловому будинку. Як результат, будинок серйозно пошкоджено. Є загроза його руйнуванню. За попередньою інформацією, причина займання – вибух газу. Як з'ясувалося на місці події, під час вибуху у житловому будинку знаходився чоловік, який внаслідок інциденту отримав опіки всього тіла. Медики госпіталізували чоловіка у міську Дрогобицьку лікарню. Як повідомили медики, внаслідок отриманих травм чоловік помер у лікарні.